як захистити свій телефон під час війни. Російські військові здали свої телефони перед вторгненням до України. Тому вони часто відбирають телефони у людей. Так вони отримують інформацію про контакти та персональні дані абонента та використовують їх у своїх цілях. Як захистити інформацію в телефоні від окупантів? Поставте на перший екран іконку «Параметри». Потренуйтеся швидко зняти опцію «Скинути вміст» і «Параметри». Вимкніть зображення повідомлень та сповіщень на заблокованому екрані. Переведіть всі розмови в месенджерах у секретні чати. Видаліть історію пошуку в браузері. Надалі використовуйте функцію «Інкогніто» або «Приват». Фотографуйте лише через месенджери. Виберіть в їхніх налаштуваннях не зберігати фото та відео в телефоні. Видаляйте повідомлення, пошту, дзвінки, соцмережі та все інше, що може спричинити проблему, якщо потрапить до рук ворога. Замініть дзвінки та смс з телефону на дзвінки і повідомлення в захищених месенджерах – Telegram, WhatsApp. Найважливіші чати введіть у Signal. Там усі розмови секретні. Видаліть застосунок DMB Timer. Скоріше за все, його відстежує ФСБ. Ще варто видалити FK і GetContact. Якщо ви не зробили ці кроки завчасно, а окупант вже поряд, розбийте телефон об стінку або утопіть його у воді. Краще у каналізації. Важливо! Ні в якому разі не сперечайтеся та не намагайтеся відбитися. Віддайте гаджет, адже окупанти не передбачені. Зайдіть в усі облікові записи, в яких були залогінені телефон – Facebook, Instagram, Twitter тощо. Та дистанційно вилогіньтесь. Скористайтеся сервісом Find My iPhone, Find My Android та дистанційно видаліть дані з телефону. Повідомте свого оператора, що вашим телефоном та сім-картою заволоділи. В залежності від того, який у вас мобільний оператор, телефонуйте за вказаним номером. Vodafone 111, Kyivstar 466, LiveCell 5433. Рекомендуємо завжди мати при собі запасний телефон, у якому відсутня будь-яка інформація, яка може вам зашкодити.